На Закарпатті шестеро людей отруїлося невідомим газом. Четверо з них постраждали у селі Черна на Виноградівщині, один помер, трьох доправили до районної лікарні. А в Ужгороді зі схожими симптомами у стані середньої важкості госпіталізували двох дітей 6 та 14 років. Вони скаржилися на слабкий неприємний запах. Медики кажуть, юних пацієнтів уже перевели з реанімації, загрози для їхнього життя немає. Дітки поступили позавчора вечором, доставлені машиною швидкої допомоги. Вони сьогодні виписані додому у задовільному стані. У хлопчика були судоми та втрата свідомості, у дівчини – запаморочення та сильний головний біль. Лікарі зазначають, це вказує на отруєння чадним або природним газом. У таких випадках найважливіше – правильно надати першу медичну допомогу. Винести потерпілого на свіже повітря і зразу ж викликати швидку. Якщо, заходячи в приміщення, ні в якому разі не включати ніякі електроприбори.